У Дніпрі нагородили призерів збірної Дніпропетровської області з дзюдо. Вони вибороли нагороди на особистому чемпіонаті Європи. Змагання проходили на Канарських островах. У чемпіонаті взяли участь 778 учасників з 35 країн світу. Україна взяла 16 нагород, 8 з них на рахунку спортсменів з Дніпропетровщини. Золото, 3 срібла та 4 бронзи. Враження саме позитивні, тому що досяг певного результату, хоча це не зовсім перемога, це друге місце. Я програв у фіналі. Є до чого далі працювати. Працювали, тренувалися. Сергій Плієв уперше боровся на чемпіонаті Європи з дзюдо серед ветеранів. До України привіз срібло. Каже, головне вірити в себе і не здаватись. По порівнянню з, можна сказати, з мужчинами, з професіоналами, коли я займався, дуже сильний тут рівень соревнований, організація, ну, все на вищому рівні. Мені дуже сильно понравилось. Наша зборна, як виступила, і взагалі було все супер. Був учасником змагань і віце-президент Федерації дзюдо України, президент Федерації дзюдо Дніпра та області Михайло Кошляк. На змаганнях він взяв бронзу. Ми готувалися до цих змагань не один день, не один місяць. Очікуємо результат на лицо. Ми довольні. Із всіх результатів, я вважаю, що Україна зайняла ще 6-е місце. Це один із найкращих результатів в Європі. У планах спортсменів інтенсивні тренування, адже восени вони представлятимуть Україну на чемпіонаті світу. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».